Десятки активістів з десятками вимог. Свободівці та члени молодіжної організації «Сокіл» не лише з нашої області, а й з Тернопільщини, Вінниччини та Івано-Франківщини підтримують депутата облради Віктора Бурлика, який минулого тижня зніс турнікет в обласному будинку рад. Тепер обранцю свободівцю світить строк – до 5 років обмеження або до 4 років позбавлення волі. Ми приїхали підтримати побратима з Хмельницького. Ми вимагаємо, щоб припинили політичні переслідування, закрили кримінальне провадження. Поки депутати облради у кріслах, під стінами дійство. Центральний персонаж – упудало, гібрид свині та людини, яке має символічний зміст. Це от той чиновник, який зажрався, якого потрібно час від часу люструвати. Сьогодні на Хмельницькому майдані і селяни з Пасічної Старосинявського району. Кажуть, на місцеве держпідприємство наклали око можновладці. Постійно насилають контролерів та змусили директора написати заяву про звільнення. Дуже рейдерські захвати і приїжджають, які хочуть взяти лакомий кусок цієї землі, 3000 гектарів землі. Наше село хочуть прибрати до рук. Ну, це він десь з Вінницької області сам чи звідки, не знаю. Він хоче наші поля сої обсіяти. А за людей їм байдуже. Зовсім поруч інші політсили – 5-10 та Народний рух. Виступають за зменшення кількості нардепів, послаблення тиску на бізнес, продовження мораторію на продаж земель сільгосппризначення, перегляд тарифів на енергоносії та збільшення пенсій. Зарплату піднесла, пенсію не піднесли і впустила тих людей взагалі за межу бідності. А ще за скасування формування госпітальних округів, оскільки вважають це перепоною для доступу населення до якісних медпослуг. Свої вимоги активісти озвучили і у сесійній залі та наполягли, щоб ці питання внесли у порядок денний сесії. Зрештою, продовження мораторію, вимога про зменшення тиску на бізнес, збільшення мінімальної пенсії, підтримку держпідприємства у Пасічній депутати обласної ради підтримують. Питання про госпітальні округи переносять на іншу сесію. Та позиції обласних депутатів щодо протестів біля стін ради різняться. Я дуже задоволена, що наша громадськість не байдужа до тих справ, які творяться в Україні. Але справа в тому, що всі ці звернення, які ми сьогодні озвучені від Майдану були, вони всі опрацьовані були на наших постійних комісіях. Ясно, що ми підтримуємо всі ці звернення. Громадські активісти, на мою думку, не повинні обмежуватися виявленням своєї позиції лише в такий спосіб. І важливо, мабуть, тут дослухатися або налагоджувати контакт із депутатами до, наприклад, проведення сесії. Якщо я сьогодні щось зробив незаконно, подайте мене в суд, нехай суд вирішить демонтувати, чи не демонтувати, я демонтую. Але сьогодні так себе вести, ламати і трощити, і залякувати людей, я вважаю, це неправильно. Ми сьогодні бачимо молодих людей, яким треба вчитися в школі, а не мітингувати. Я думаю, що на сьогоднішній день буде консенсусно підтримано рішенням Ради про те, що підтримати Віктора Бурлика і про закриття кримінального провадження по факту. Тому що на даний момент іншого виходу протистояння немає. Фракція «Об'єднання "Самопоміч" буде підтримувати текст тіхнього звернення і буде звертатися також до правоохоронних органів, щоб закрили кримінальні провадження проти нашого колеги-депутата. Саме питання щодо ситуації довкола персони Віктора Бурлика стало каменем спотикання для обласних обранців. Та звернення все ж прийняли. Щоправда, для цього знадобилось 6 годин. Допоки депутати намагалися дійти консенсусу, активісти із вулиці перемістилися вже у приміщення будинку рад, аби вкритись від дощу. Та вдалося їм це не одразу. Хочуть люди зайти там, де дощ, хочуть зайти сюди, в вестибюль. Хто дав команду закрити двері? Це організована група людей, розумієте? Там відбуваються сесії. Послухайте мене, дивіться. При наявній інформації в органах поліції ми змушені здійснити певний цей захід. Після перемовин правоохоронців і свободівців активісти увійшли до будівлі, де продовжили очікувати рішення депутатів щодо їхнього побратима Віктора Бурлика. Його таки прийняли після чергової годинної перерви. Щоправда, з певними поправками. Таке рішення було проголосовано 58 депутатами. Воно щойно відрізняється від того свободівського, яке було подано з самого початку. Але між голосуваннями голова Нацполіції Семенишин виступив перед депутатами і запевнив, що переслідувань політичних ніяких не буде.
Я виконував рішення обласної ради. 23 грудня була сесія обласної ради, де було прийнято рішення, звернення про демонтаж турнікету. Це було адресовано голові адміністрації. Голова адміністрації не виконав, навіть не відписав на це звернення ніякої відповіді. Рішення втілилось, цей демонтаж, особисто я його втілив. Голова Нацполіції в області Микола Семенишин запевнив, політичних переслідувань з боку правоохоронців не буде. А про результати розслідування повідомлять громадськість. Що стосується кримінального провадження по факту хуліганських дій в обласній державній адміністрації, обласній державній раді, дійсно внесено відомості до ЄРДР, проводяться першочергові слідчі дії, опитають всіх учасників і після того буде прийнято відповідне процесуальне рішення. Прийняте буде процесуальне рішення і проінформуємо громадськість і депутатів. Рішенням свободівці залишились задоволені, а тому закінчили свій мітинг. Світлана Русіна, Дарина Денисенко, Анна Михайловська, Володимир Саприкін, Сергій Захаров, Юрій Чорний для інформаційного випуску.